Ревіталізація – це відновлення будівель чи міського середовища, в результаті якого їм повертають втрачене призначення або надають нового. В Європі та США тренд на ревіталізацію розпочався ще у 80-х роках ХХ століття, коли велика промисловість покинула міста і відбулась деіндустріалізація. Наприклад, текстильну фабрику 19 століття в англійському Бредфорді у 1980 році перетворили на художній центр Salt Mill. Його щороку відвідує близько 100 тисяч людей. У польському Лодзі на базі бавовняної мануфактури Ізраїля Познанського створили найбільший в Східній Європі торговельно-розважальний комплекс «Мануфактура». Процес його ревіталізації вважається одним із найдаліших прикладів відновлення промислових об'єктів. Але один із найвідоміших прикладів перетворення старої інфраструктури – це Хайлайн Парк у Нью-Йорку. Його побудували на місці залізничної естакади, яка сполучала індустріальні райони. Парк знаходиться на висоті 10 метрів, а його загальна протяжність – понад 2 кілометри. Юніт-Сіті – це перший інноваційний парк в Україні. Він розташований на колишньому київському мотозаводі. Парк запустився в 2017 році як кампус для розвитку бізнесу в сфері IT-технологій та креативних індустрій. Промприлад – реновація. Це інноваційний центр, який створено на базі заводу промислового обладнання в Івано-Франківську. Загальний бюджет реновації складає 25 мільйонів доларів, які мають бути залучені у формі імпакт-інвестування. На площі 37 тисяч квадратних метрів будуть створені умови для роботи комерційних та соціальних ініціатив. Айзон – це проект неприбуткового фонду культурних ініціатив «Ізоляція». Це креативний простір, який створили на території Київського суднобудівного заводу. Там розміщені галерея, виставковий простір, локації для проведення конференцій, майданчик для перформансів та концертів, творчі майстерні, студії, а також магазини і кафе. КАР-12 – це, власне, територія Київського авторемонтного заводу. У нас з'явилася можливість сюди заїхати, і ми разом з нашими друзями, компаніями, організаціями, інституціями, які також, якими займаються розвитком міста, міськими проектами, переїхали сюди. Тут разом з нами ми, агенти змін, урбан-куратори, там Хмарочос і А+С – транспортні моделювальники. Це якась нежива зона, сіра пляма на мапі. Тобто сюди звичайна людина і не подумає зайти. А це, в принципі, територія в центрі Києва, біля метро. Тому ми і подумали, а чому б не зробити тут так, щоб тут було кльово. Першою подією ми, власне, відкрили цей простір після ремонту. Це була урбанина, конференція про міські проекти. Провели фестиваль «День Києва на Карзі». Ми висаджували зелень, створили вуличні меблі. Ну, в принципі, провели гарний час. Тут були представлені і діти з дітьми, проводили воркшопи. Жизнелюб привів людей вже таких постарше. Як ми це бачимо? В нас, власне, ми проводили і дослідження, і коло подолу, і з JZ працювали. І про подолу ми дуже багато знаємо, і ми знаємо його проблеми. Тому на цьому місці ми можемо вирішувати проблеми подолу. Умовно, якщо тут не вистачає чогось освітнього, тут ми можемо проводити освітні заклади. Якщо не вистачає місць для спілкування, це можуть бути такі місця. Плани, вони знову-таки витікають із нашої мети. Мета – створити магніт, точку тяжіння для всіх, хто цікавиться покращенням міста та простору. Тому завдання раз. У нас є подієвий майданчик, нам його треба наповнити програмою, бажано про місто. Два – наразі, здається, що немає, але тут з'являються приміщення. А, ось це приміщення вільне. І нам було б цікаво, якщо б сюди заїхала якась організація приблизно наших цінностей, чи урбаністична, чи культурна, креативна. Щоб ти сюди приходив і 100% потрапляв в цікавий простір, чи там на лекцію, чи на театральний спектакль, чи на воркшоп, чи на презентацію. Ти приходив, міг зустріти друга, колегу, когось там, представника міста, щоб міг поспілкуватися, формувалися ці зв'язки, і це має стати такою підставою для створення проєктів. Ми не знаємо, хто поруч з нами живе. Ну, тоді не знали. Зараз вже краще знаємо, тому що, знов-таки, не було цього локального контексту. У нас немає цієї культури, оцих знайомств. Ну, тому що, якщо, наприклад, там ми підемо
і обійдемо своїх сусідів в такому будинку, де ми не дуже давно живемо, і скажемо «Добрий день, давайте знайомитись», вони подумають, що ви трошки кукухою поїхали. З Олею Закревською ми створили групу, це десь було в серпні 2014 року, куди почали додавати друзів, яких ми знали от просто тому, що ми тут живемо. І ми зібрали такий перший пул людей, це було десь, може, 200 людей. І ми почали вирішувати такі найменші побутові проблеми. І у нас була ситуація, що з'явився паркан от біля скверу, там, де Сагайдачний, біля сільпо, з'явився паркан, без жодних попереджень, обговорень, не було жодної інформації. І ми вийшли на такий, ну, не те, що протест, але ми вийшли загалом великою купою народу. І ми там розвалили той паркан, все це, весь цей процес перевели в русло громадських обговорень. Але воно теж змобілізувало людей. Я почав додавати друзів-друзів. Ну і таким чином ця спільнота, ну, Facebook саме група, розрослася до більше ніж 400 тисяч людей. У 2015-2016 році ми активно движували по темі незаконної реклами. Були такі стовпи і... Ця ініціатива, не ми її придумали, але ми цю практику запозичили, вона називалася «Чистий стол». Були, ну, різного роду загалом нелегальні носії, які ми демонтували разом, ходили, і це було прикольно дуже. Головний проєкт, звісно, «Самосад». Він, до речі, з'явився якраз після того кейсу протестного в 2015 році, коли ми його так розрулили, і люди кажуть, а давайте щось далі робити далі. Мені написала подруга, яка спитала про наш досвід лікування дерева в самосаду. Вона створила спільний чатик з однією дівчиною, яка співвласниця, ну, цієї кав'ярні First Point. І я долучив туди, ну, Володю арбориста. І ми прийшли, він оглянув, бо була загроза, що зеленбуд його спилить. Поставили вирок, що воно аварійне, все, треба його спиляти. Провівши якусь первинну діагностику, він сказав, що його можна ще врятувати, воно проживе ще мінімум років 20. First Point погодився, якби, ну, мовно, модерувати і бути основним донором цієї операції. Вони ще поставили баночку для пожертв і таким чином закрили більшу частину грошей. А Володя проробив, ну, величезну роботу, він відкоригував крону, тобто він прибрав сухі гілки, він надав там певну форму, сформував, там прибрав певну кількість омели. А ось тут була велика така робота, тобто це як умовна пломба в зубі. Это сообщество владельцев и управляющих малого и среднего бизнеса на улице Рейтерской. Нас объединяют какие-то общие ценности, принципы. Блок-пати – это не про зарабатывание денег. У нас нету спонсоров и неплатный вход. Мы просто скидываемся своими деньгами бизнесы для того, чтобы это все провести. Мало того, мы потом скидываемся на благоустройство с тех денег, которые были заработаны на блок-пати. Планов у нас поставить красивые урны, в том числе мы нацелены на то, чтобы организовать раздельный сбор мусора. Расклеиваются объявления о том, что местные жители приглашаются на собрание. Ведем коммуникацию через сообщества в Фейсбуке, группы в Вайбере. Лучше всего все-таки работает живое общение, собрание, нормальная коммуникация между людьми. То, что объединяет нас с местными жителями, это желание того, чтобы улица Рейтерская хорошо выглядела, была благоустроенной, чтобы была красивой, чтобы здесь было приятно находиться людям. Власне, треба знайти проблему. Ну, в принципі, в нас проблем з публічними просторами вдосталь. Це і парки, роздовблені тротуари, сквери. В нас, ну, напевно, що гарний публічний простір важче знайти, ніж проблемний. Тому раз, знайти проблемний публічний простір, напевно, такий, який заважає саме тобі. Ну, щоб ти відчував сам цю біль. Далі, я думаю, що треба знайти однодумців. Бо публічний простір – це якраз місце, яке інклюзивне, яке доступне для всіх. Треба, звісно, придивитись, чи немає там вже когось, хто вважає цей простір, умовно, своїм. Навіть це може бути, ми можемо говорити про якусь клумбу у дворі. Якщо ви бачите, що там є якісь навіть лебеді з шин, так, то знайдіть, хто це робить. Тобто, по-перше, вивчіть, так би мовити, вже існуючих там гравців. Це може бути якісь локальні активні там дідусі, бабусі. Спілкування, комунікація та залучення. Що б ти не робив, ти маєш пояснювати, що ти робиш, на підставі чого, що ти хочеш тут зробити, які в тебе принципи. Тоді ті люди, з ким ти комунікуєш, вони, в принципі, стають і співавторами проєкту. Хтось якось конструктивно покритикує, хтось прийде, допоможе. Вміти йти на компроміс, тому що вам може хотітися побудувати якийсь там зоряний корабель, а
хтось буде хотіти набагато меншого, і вам треба буде зійти десь посередині з урахуванням інтересів, ресурсів і так далі. І вміти грати вдовгу, з розрахунку на те, що ви зможете потім це все підтримувати. Невелика проблема насправді висадити дерева, велика проблема їх потім поливати. Слідкуйте за нашими новими відео за хештегом Innovations Together і підписуйтесь на YouTube-канал громадського простору. Проект фінансується Європейським Союзом.